Посилена навчальна програма, секції, гуртки та репетитори. Такий насичений дитячий графік можна прирівняти з 8-годинним робочим днем дорослої людини. Як результат – перенавантаження та небажання дитини займатися будь-чим. Тож, як правильно обрати гурток, скільки часу виділяти заняттям та як заохотити, а не нашкодити? Відповіді на ці запитання шукала наша Дар'я Пшенична. Тут дуже багато кубків, наприклад, «Принцесса Дніпра» или «Мелодія добра» і так далі. Танцюють, співають, займаються спортом та опановують акторську майстерність. У щоденному розкладі Вікторії та Маргарити кожна хвилина прописана. У півторарічному віці дівчатка вже відвідували гуртки. З того часу їхній графік тільки поповнювався додатковими заняттями. Я дуже люблю займатися тхе-квондо. І ще я дуже люблю займатися театральною студією. У нас в школі є дополнительные два урока, на которых мы делаем задания, английский, чтение и дополнительные какие-то. Окрім цього, у творчому арсеналі дівчат – моделінг, зйомки у рекламних роликах, участь у конкурсах та фестивалях. Чим їм займатися, я ще раз думала до їх народження. Подбирала им у себя в мыслях, какие им подойдут секции, какие танцы. Но время идет, и получается, что у них интересы меняются. Они любят сцену, они любят микрофон. Соответственно, добавился вокал, добавилась киношкола. Повна протилежність дівчаткам – шестирічний Максим. Його дозвілля відрізняється кардинально. У день школа, а після – час на улюблені справи та розваги. Я після школи люблю сидеть в планшете, гулять на улице и в лего играть иногда, книжки читать. Такий розклад дня має пояснення, каже мати хлопчика Олександра. Вона не фанатка посиленого раннього розвитку і проти перевантаження. Подождемо, коли школа вже не буде стресом для його психіки, тоді вже будем потихоньку, очень медленно предлагать, показывать, смотреть на его степень готовности, и уже тогда будем внедрять кружки. Аби хлопчик не байдикував, Олександра намагається заохочувати Максима до різних занять удома. О, сломав мої рога, грозно заревел олень. Більшість дітей вважає гуртки працею та додатковим навантаженням, стверджує психологиня Світлана Тагульян. Тому, обираючи позашкільну освіту, радить звернути увагу на такі поради. Орієнтуватися на здібності і бажання дитини. Додаткові заняття мають приносити задоволення, а не бути тягарем. Відвідати пробне заняття. Іноді достатньо одного, аби дитина зрозуміла, що певна секція або викладач їй не підходять. Продумати логістику. Обрати гуртки ближче додому або школи, щоб заощадити час. Оптимізувати навантаження. Для того, щоб додаткові заняття приносили дитині радість і мали користь, запроваджуйте їх поступово і уважно спостерігайте за реакцією. Краще зупинитися на одній секції, аби при цьому мати час для відпочинку, спілкування з однолітками і прогулянок. Саме важливе, що вибирати. Из чего выбирать? Что должно быть обязательно представлено в этих нешкольных занятиях? Первое – это спорт. То есть не обсуждается, будем ли мы заниматься спортом или не будем. Обязательно будем. А вот обсуждать можно, каким именно видом спорта хочет заниматься ребенок. Второе – это, конечно же, направление творческое, там, где ребенок может реализовать свои способности. Також необхідно дотримуватися режиму дня та гармонійно в нього інтегрувати додаткові заняття, додає психологиня. Вони в жодному разі не мають порушувати режим сну та харчування. Дар'я Пшенична, Роман Євшинов, Open News, телеканал «Відкритий».